Сейчас мы будем смотреть вашу инфографику и ее обсуждать. Вот будете сами рассказывать, да? Итак, сколько обещаний выполнили депутаты Верховной Рады, народные депутаты Украины за 4 года? Ровно 4 года назад, 27 ноября, начала работу, фактически Верховная Рада 8 созыва. Избранные народные депутаты в своих предвыборных программах дали в общей сложности 2070 обещаний. Господи. І це лише передвиборні. Я думаю, что султан в гареме столько женам не обещал. Ну, ладно, дальше. Выполнили каждое четвертое, 23%. При этом до сих пор не выполнены остается 77. Какая прекрасная цифра, 77. Давайте комментируйте. Як професіонал. Це лише передвиборчі обіцянки. Ми фіксуємо не лише передвиборчі, ми фіксуємо і поточні. Тобто, якщо сьогодні там хтось щось пообіцяє, ми це все запишемо і перевіримо там через місяць або через стільки, скільки це буде потрібно. Ну, це копилось скільки? Вот 2070 2070 – це лише ті обіцянки, які були офіційно в програмах записані або політичних партій, або представників на мажоритарних округах. То есть вы брали и программы партии, и вот этих мажоритарщиков, которых половина, и все это перелопатили и пронумеровали. То есть каждое обещание имеет порядковый номер, да, такой индекс. Да? Має індекс. Обещание номер там 2031. Обіцянка, якщо в передвиборчій програмі це як одне речення, і його можна розділити ще на декілька обіцянок. То есть вы по смыслу меня делите, и у вас все обещания, то есть вы даже можете сказать, что депутат там Н дал обещание под номером 1973, да? Так. Вот Ми такие. навіть святкували 40-тисячну нашу обіцянку і так далі. Тобто в нас це така математика, це кількісно-якісний аналіз, і ми все перекладаємо на цифри. І саме тому такий підхід нам дає можливість говорити про те, що справді ми це робимо там глибоко, професійно і там більш-менш об'єктивно. Звичайно, ми помиляємося так само. Але коли я бачу, там якісь організації з'являються, але вони зникають, звичайно, там через місяць, які теж кажуть, що ми перевіряємо обіцянки або там якісь заяви політиків, але подивіться, вони беруть і обирають отак точково. Тобто сьогодні мені сподобалася ця заява, я перевірю її. А що ми робимо? У нас є критерії, за якими ми визначаємо, що це є обіцянка або це не є обіцянка. І ми всі абсолютно промови публічні, всі абсолютно там якісь публікації на персональних сайтах, на персональних сторінках, ми їх аналізуємо на предмет наявності оцих за цими критеріями обіцянок. Хорошо.